У Чернівцях пройшов міський конкурс «Юні інспектори дорожнього руху». Школярі демонстрували свої знання із медичної допомоги та правил дорожнього руху. Більше про методи порятунку людей після ДТП від дітей – далі у сюжеті. Ого, ви мене чуєте? Саме так школярі намагалися визначити стан постраждалого після автомобільної катастрофи. Наприклад, при ДТП потрібно завжди працювати за протоколом BCA, тобто blood, central і air, тобто кров, тобто зупинення кровотечі, серцево-легенева реанімація, а також і штучне дихання. У кожної жінки в сумочці є дзеркало, за допомогою якого теж можна визначити, чи вона жива. Для того треба піднести дзеркальце до носа, якщо є пара, то вона жива. 30 разів ми нажимаємо на серце, це масаж серця, і 2 вдохи. Може бути рот в рот, і можна в ніс ще робити. Якщо ми робимо рот в рот, то ми маємо ніс закрити, бо буде поступати повітря. А якщо в ніс, то, звичайно, будемо рот закривати. 5 команд різних районів нашого міста демонстрували свої знання та вміння щодо надання до медичної допомоги у конкурсі «Юні інспектори дорожнього руху». У Чернівцях захід організували вперше. Були команди трішечки слабші, були команди сильніші. Приймали участь у нас працівники Червоного Хреста, які допомогли, розповіли, що діти десь не знали. Загалом школярі змагалися у 5 етапах конкурсу. Окрім навичок із медицини, вони демонстрували свої знання правил дорожнього руху та знаків регулювальника. Якщо ми будемо з сьогоднішнього дня до малечі доносити тематику безпеки дорожнього руху, пропагандувати її, розказувати, що робити в тій чи іншій ситуації, як правильно переходити проїжджу частину. Окрім цього, учні чернівецьких навчальних закладів брали участь у велоестафеті. Перша локація – це фішки, будемо казати, зігзаги. Друга локація – вони повинні наїхати на доску і проїхати по ній, щоб не з'їхати. Це, будемо казати, своєрідні навики хорошого водіння велосипеду. Перемогу у конкурсі здобули школярі 3-го ліцею. Незабаром вони представлятимуть Чернівці на всеукраїнському конкурсі. Анастасія Солтисяк, Максим Демко, Чернівецький промінь.